Україна насправді встала і кайдани порвала. Я думаю, що не випадково, що це сталося в 13-14 році. Вона живе, вона дихає свободою, мужньо і по-геройському протистоїть агресії зі словом Шевченка на устах. І сьогодні на захист України встали мільйони громадян. Впевнений, Тарас Григорович зараз пишався би нашими воїнами. Впевнений, Тарас Григорович пишався би поведінкою українців під час іспитів, які ми зараз проходимо. І впевнений, з-під пера великого кобзаря зараз вийшла б не одна поема і не один вірш про буремні події 2013-2014 років. Є такий дуже крилатий, нібито переконливий латинський вислів «Inter arma silent muse». Коли говорять гармати, музи мовчать. Дозвольте мені, я маю на це право, категорично з цим не погодитись. Бо саме зараз, коли наша держава і наш народ проходить такі випробування, мистецтво не може відходити на другий план, коли в країні йде вітчизняна війна. Саме зараз ваш потужний голос, ваша фантастична праця, її потребує Україна. І ще одне побажання. Наші герої, які зараз боронять Україну, віддаючи саме дороге, що вони мають, своє життя, вони достойні вашого пера. Вони достойні того, щоб вашою працею ми про них знімали фільми, про кожного героя, ставили вистави, писали картини, писали вірші, писали романи. Бо дуже важливо, бо саме зараз робиться історія України. І вклад представників мистецтва важко переоцінити. Щоб було, як писав великий Кобзар, наша дума, наша пісня не вмре, не загине.